Ідея масового виготовлення портативних похідних пічок для українських військовослужбовців з'явилася ще наприкінці літа, розповідає один із рівненських волонтерів Олександр Макарчук. За зразок вони взяли популярну серед туристів пічку на щепі. Це відома конструкція серед туристів, серед таких активного способу відпочинку. І почалося з того, що була закуплена одна пічечка як зразок. Ми розробили досить якісні креслення, тобто трьохвимірні креслення. Із кресленнями волонтери звернулися до технічного коледжу Національного університету водного господарства, аби на його базі налагодити серійне виробництво. Втім, виявилося, що зробити це зовсім непросто через відсутність у освітян необхідного обладнання. Вирішити проблему вдалося лише наприкінці листопада. Якщо їх виготовляти вручну, то це дуже тривалий, треба час, і щоб його зробити, багато зусиль прикласти. Але звернулися ми на фірму, де наші учні проходять практику, домовилися з ними, вони його на плазмі порізали на апараті і доставили до нас уже черновий варіант. Далі ми вже ставали, їх зачищали. Плазмовий різак значно спростив роботу, тож аби зачистити та зібрати кожну таку пічку, пішло трохи більше години. За словами майстрів, у польових умовах вона незамінна. За допомогою сухого спирту, щепи, гілля чи просто сміття на такій пічці можна за 5 хвилин розігріти їжу чи закип'ятити воду. Є певні отвори функціональні, сюди можна закладати як і звичайні трісочки, листочки, будь-які горючий матеріал і в подальшому її використовувати. Ще вона є функціональна із-за того, що як ці стінки, то в принципі під час бойових дій можна підігрівати собі їжу і не буде такого полум'я відкритого, яке, на яке б звертали увагу. Їх можна декілька ставити в кучу і так само розпалювати, і можна більшу якусь каструлю, казанка, підігріти вже якісь харчі. Загалом таких пічок у технічному коледжі вже виготовили більше сотні. Частину з них вже передали на фронт. Нині до відправки готують другу партію. За відгуками ці пічки успішно працюють. На цьому ми, звичайно, зупинятися не збираємося. Колектив коледжу й надалі буде активно займатися цією роботою, а також буде розширяти свої можливості, щоб виготовляти інші пристрої для потреб нашої армії. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».